Переконаний, що підпал. В ніч на 10 лютого у дворі по вулиці Приморська, 11, згоріло авто. Власник машини – Василь Морозов. Зустрічаємося з ним на місці пригоди. Він впевнений, авто підпалили через його критику політичної ситуації в місті та рішень управлінців. Особливо в останнє час я зв'язую поджог моєго автомобіля з наступним рухом, які я робив дуже упорно, дуже настойчиво, працював над цим. У нас замечательный дом, у нас прекрасные соседи, они увидели, они позвонили, я прибежал, ведром пытался залить. Хочу, пользуясь случаем, выразить признательность нашим пожарным службам, которые вовремя приехали буквально, хотя опять не могли проехать из-за машин, которые стоят где? Во дворах. Но ведь тема стоянки машин в этих дворах, кто мешает этот двор сделать шире для того, чтобы тут сделать стоянку для машин. Или сделать более удобный проезд для пожарных, для скорых помощи. Никто не мешает. Мешает сегодняшнее отсутствие городской власти, той, которая думает о людях. Ну и, конечно же, милиция вовремя приехала. Сейчас они составили все соответствующие протоколы. Машина изъята в качестве вещественного доказательства поджигателей. Лицо поджигателя, как он подходил, как он поджигал, все видно. И дальше же дело нашей милиции. Я уверен, что она с ним разберется. Обязательно найдут поджигателя. А вот мы же понимаем, что не он главный, что его нанял тот, кому мешают мои разговоры. Вот в этом-то и вся суть. Зараз місце пожежі має такий вигляд. Автомобіль вилучено для збору речових доказів. У поліції повідомляють, що слідство триває. На місце події прибули як поліцейські, так і співробітники ДСНС. Після ліквідації пожежі автівки марки Audi також постраждала поруч припаркована ще одна автівка. Наразі вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою, за статтею 194. Це умисне пошкодження або знищення майна Кримінального кодексу України. Проводяться першочергові слідчі дії, відпрацьовуються камери відеоспостереження та встановлюються повні обставини як події, так і осіб, які можуть бути причетні до даної події. Повну версію інтерв'ю Василя Морозова дивіться у програмі «Об'єктив».